У Херсоні до Дня захисників та захисниць України на кладовищі у селищі Геологів відбулася літія біля могил героїв, які віддали своє життя за незалежність України. Захід відбувся на меморіалі пам'яті загиблих в АТО та операції Об'єднаних сил. Службу очолив митрополит Епіфаній, предстоятель Православної церкви України, який цей день провів на Херсонщині. У нас священний обов'язок церкви – молитися. Молитися за тих, які віддали життя заради нашої батьківщини, заради кожного із нас. Це наші новітні герої, які віддали життя заради того, щоб ми мали українську державу, мали свою визнану помісну українську православну церкву. Тому ми вдячні їм за їх ратний подвиг. І їхній подвиг повинен нас надихати далі боротися, щоб Україна була єдиною, цілісною, щоб кордони були непорушними, щоб Україна розвивалася як демократична європейська держава. Від початку російсько-української війни Херсонщина втратила 150 військовослужбовців. Цього дня рідні біля їх могил з квітами і молитвою за них. Тяжело, коли молоді мальчики. Наші синів'я погибають, вони до сих пор погибають за нашу родину, героям слави. В нашому місті Херсоні є багато сімей поранених іменно цією втратою, втратою рідних і близьких. Тому вшанувати їх із такою великою, величною подією, коли приїхав сюди Блаженніший, я думаю, що це дуже сердечно і добре для наших родин. Важливо пам'ятати наших героїв, які ціною свого життя оберігають нас. Пам'ятати наших героїв ми повинні завжди. І вночі, і вдень, і особливо розповідати дітям про те, що наші хлопці загинули за те, щоб ми жили у вільній країні, і щоб кожен людина вільно себе почувала, свобода. Оце за свободу вони і загинули. Ми живемо під мирним небом, тож будьмо вдячні тим, хто його зберіг.